За даними «Нафтогазу України», які надавались в травні 2015 року, лише в кожній четвертій квартирі країни встановлений лічильник газу. В середньому по Україні прилади обліку встановлені у 71% споживачів, а у тих, хто опалює житло газом – у 99%. Підвищити дані цифри здебільшого у держсекторі взялися ініціатори програми установки безкоштовних газових лічильників. І перша хвиля, в тому числі і слов'янців, вже скористалась пропозицією та послугою. Втім, поки йшли новорічні свята, слов'янці знизили активність відвідин комунальних структур, в тому числі і для написання звернень для установки безкоштовних газових лічильників. Як повідомили в міському газовому управлінні, черги зараз практично немає. Вопрос установки счетчика не предоставляє особого труда для населення. Це приход в управління газового хозяйства, написание заявления, его регистрация, заключение договора на его хранение. Счетчик бесплатный, но он находится у абонента, поэтому договор на его хранение, внесение, выполнение эскизного проекта и исполнение самой заявки. Далі абоненту проведуть інструктаж та нададуть роз'яснення щодо принципів розрахунків та оплати за лічильником. Також спеціалісти міськгазу підказують, що в приміщенні, де встановлена газова колонка, варто перевірити справність устаткування та всього обладнання, адже збільшена тяга чи витоки викликають перерозхід палива і невиправдано накручують показники лічильника. Потребління в його відсутності, або в то время, коли він не пользуется газом, а на счетчике идет движение, пусть даже вот в красной части шкалы, это говорит о том, что присутствует какой-то расход, и желательно пригласить специалиста для того, чтобы он устранил или определил и устранил имеющиеся утечки. Увесь процес встановлення безкоштовних лічильників повинен завершити згідно постанов 1 січня 2018 року. До тих пір програма охопить не тільки місця, де кілька точок використання газу, але й такі квартири, як прикладом у мікрорайоні Артема, де здебільшого встановлена виключно одна газова плита. До таких абонентів черга дійде пізніше. В середньому від фінальної стадії оформлення документів до монтажу лічильника проходить 2-3 тижні. Все залежить від адреси абонента, наявних планів монтажу бригади та можливих перепланувань у приміщенні самого абонента. Втім, для декого строк установки може скоротитись. Тому, ну, по мірі написання заявки. По, да, мірі поступлення заявлень, ці заявлення воплощаються в життя. Ну, в принципі, якщо звертається там інвалід, или учасник війни, или лицо льготної категорії, то він може мати, безусловно, якісь там преимущества в части скорости установки. Многодетные семьи – это особая категория, когда семья там 7-8 человек, им очень сложно рассчитываться за газ, потому как по нормативным начислениям при любом раскладе это дорого, а по счетчику это будет меньше. Отже, поки черга не виросла в рази, варто скористатись шансом і почати процес встановлення безкоштовного лічильника. Звертатись потрібно у приймальню Слов'янського газового управління. До речі, в майбутньому відповідальність за повірку цих лічильників лежатиме на міськгазі і буде безкоштовною.